я хотів, щоб колега Лещенко послухав, що я далі скажу, і сказав свою думку. Дивіться, у нас зараз абсолютно якась шизофренія в інформпросторі щодо ситуації з вугільною блокадою і можливими наслідками. Колега Мосійчук сьогодні з парламентської трибуни назвав дуже показовий цікавий факт. Після Першої світової війни, коли був підписаний Версальський мирний договір, там в договорі чітко були прописані обмеження для Німеччини, яка програла в Першій світовій війні, щодо обмеження для цієї країни у металургійній галузі, яка стосувалася заводів Крупа в першу чергу. І Німеччина виплачувала країнам Антанти, вдумайтесь, репарації до 2010 року, в тому числі коксовим вугіллям. У нас зараз, що відбувається? І так само в Другу світову війну, уявити собі, що ні там Совєтська Росія по факту на чолі Сталіним, ні гітлерівська Німеччина, ні Італія Муссоліні, ніхто з них завжди, ні Британія, Черчилля, всі берегли металургійну галузь. Що зараз відбувається в країні? Не треба таврувати людей, які зараз зайняли позицію по блокаді, чи самі блокують, чи в інформпросторі, тому що це праведний гнів цих людей. Ці люди, я дуже багатьох з них знаю особисто, вони абсолютно щирі. Але вони не задумуються про наслідки. Я зараз хотів закликати українських патріотів до здорового глузду, просто задуматись. От дивіться, у нас є металургійна галузь, від якої залежна в першу чергу армія, тому що не можна виробити зброю без металу. Нам що, купляти зброю у московитів, у заводу Драгунова, чи купляти для наших підприємств в Краматорську, в Кременчузі, купляти метал в інших країнах, щоб працювати? Металургійна галузь, яка надважлива війну. Що робив Сталін в часи Другої світової війни? Вивозив металургійні підприємства за Урал, щоб зберегти їх. Що робив Черчилль в Британії? Посилював оборону. Це були об'єкти, які охоронялися найсуворіше в державі, тому що на період війни металургійна галузь надважлива. А в нашій державі вона тим паче надважлива з точки зору того, що вона бюджетоутворююча. І що ми зараз бачимо? Якщо заблокувати вугілля з, прости господи, ЛНР, ДНР, то буде заблокована металургійна галузь. Це колосальний удар по нашій армії, по нашому війську. Це вопрос Сергію, або це виступлення Лозового? Я просто хотів, щоб колега Лещенко, дозвольте, я завершу, а колега Лещенко прокоментує. Тобто, що може бути внаслідок вугільної блокади, яка є правильною, можливо, ідеологічно, але може мати ударні наслідки проти українського війська через те, що є ударом по металургії. Я вже мовчу, що це робочі місця для сотень тисяч людей по країні, що це кусочок хліба для мільйонів людей, їхніх сімей. І дивіться, що відбувається. Так, Андрій, москалі вопрос ви тиснуть, поставили. Вопрос давайте тиснуть, дадим Сергію і відпустимо вже його. Просто пусть відповість, Сергій. Москалі тиснуть якраз на метал. А я ж питання не задав. Так, а питання ви спросили, в чому? Як относиться... Я просто хотів, щоб колега Лещенко озвучив свою позицію. Чи може, чи є вугільна блокада шкодою інтересів України, де всліпу використовують щирий праведний гнів патріотів? Ну, ви починаєте уточняти, де всліпу використовують. Я просто глибоко здивований порівнянням з Японією, з Сахаліном і Курилом, які були анексовані Росією, Японією. Насправді Японія має торгові стосунки, якщо справедливості заради, із Сахаліном, із Курилами, із цією територією Російської Федерації. Юридично їх визнають російськими територіями, хоча претендують на них, але торгові стосунки не припинили. По якій причині? При тому, що в Японії серйозна державна патріотична політика повернення Сахаліну і Курил. Але вони не припинили торгові стосунки по одній причині. Андрій, я уважно слухав, не перебивав. По якій причині? Бо це був би колосальний збиток для японської економіки. Ізраїль має торгові стосунки з Палестиною, яку не визнає, тому що були б колосальні збитки. Для України ви абсолютно правильно говорите. Тим хлопцям, які блокують, варто подякувати, що підняли правильну проблему. Але корупція в НКРЄКП тотальна абсолютно з цією формулою «Роттердам плюс». Вона це проблема одна, яку треба вирішувати. Проблема ту, яку, але блокада може породити в результаті ще більше проблем. Не припиниться корупція в НКРЄКП від того, що буде страждати українська металургія, українська економіка. Питання підняли правильно. В цілому економічні стосунки з окупованими територіями – це такий інформаційний гнійник, Андрію, який вирвало. Ви мене, дозвольте, я дуже, довго уважно слухав і не перебував. Нам потрібна дорожня карта. Це інформаційний. Але не вже. Андрію, я не перебивав, я уважно слухаю, я проявив до вас повагу. Я просив би, щоб її проявили до мене, вас потім, у нас достатньо часу, щоб кожен відповів.
в цілому економічні стосунки з окупованими територіями – це інформаційний гнійник, який вибухнув уже і може залити всю країну гноєм, вибачте, і кров'ю. Тому що зараз що може бути? Є абсолютно справедливе обурення патріотичної частини суспільства щодо частини щодо економічних відносин з так званими ЛНР-ДНР. Водночас наслідки силової блокади можуть мати катастрофічні наслідки. Це мільйони людей без роботи, без шматка хліба, це знищення українського збройного виробництва, це смерть української металургії, яка є одним з хребтів української економіки, і просто не задумуючись, можна принести ще більшу шкоду. В Японії про це задумується, і тому вимушено мають торгові стосунки з окупованими у них Курилами і Сахаліном. В Ізраїлі про це задумується, і тому мають попри політичні позиції, мають торгові відносини по тих категоріях товарах, де це для них принципово важливо, з Палестиною. Якщо далі, що таке взагалі блокада? І чи можлива блокада ЛНР, ДНР, так званих цих квазі-республік? Вона, на жаль, не є можливою, тому що з іншої сторони, у них є кордон з Росією, яка де-юре їх поки що не визнала, хоча засвідчила те, що це їхня робота, чітко визнавши їхні документи, і повністю заблокувати окуповані території, ми не бачимо. Ми вас уважаємо, просто так, може, що уважаємося вмісті закону ефірного времени. Я просто хотів би закликати країну до здорового... Которого не так много, так? Я хотів закликати українських патріотів до здорового глузду, думати про свої дії. Ми отак розхитавши, і колега Антонищак абсолютно правий, що блокада стала заполітизована. Тільки через те, що ми державницькі питання, наші предки заполітизували 100 років тому, у нас розвалилася в результаті держава. І прийшли совєти, прийшов Голодомор, прийшли репресії, прийшов віджим майна, зокрема, у мого прадіда забрали 40 гектарів землі на Рівненщині, зробили колгосп «Червона зірка». Зараз, політизуючи такі питання, як блокада, можемо країну призвести до хаосу, и подиграть в этом Андрей, плане агрессору, а не себе. То есть, смотрите, Андрей, есть, в принципе, ценностные какие-то вещи, которые можно превратить в противоположность, да, из-за чрезмерной политизации. Абсолютно. И так люди, далее. Які то, о чем Андрей говорит, прокомментируйте. За хвилинку, я хотел бы внести в ясность. Вы меня не почули. Невже моментально для вирішення питань? Колега Антонищак говорить в даному випадку абсолютно правильну річ. І є заява радикальної партії Олега Ляшка. В цілому торгівельна вугільна блокада може мати катастрофічні наслідки для Соборної України. В результаті, але винні в тому не ті, хто блокує. В цьому винна влада, яка на третій рік війни взагалі не вирішувала цю проблему. Ви послухайте заяву Порошенка, де він каже, треба 2-3 роки переобладнати виробництво енергетики на газове вугілля, якого в Україні теж, до речі, бракує. Але сьогодні ми бачимо в ньому катастрофічну історію. Колега Антонищак, як львівський депутат, це підтвердить, це стосується шахт Львівщини і моєї Волині. 3 роки нічого не робилося, і тому це сталося таким наривом. Але ви абсолютно праві, треба дорожня карта. Влада має взяти чіткі зобов'язання, врегулювати все це. Я погоджуюся в даному випадку з міністром внутрішніх справ, має бути критично необхідний товар, для яким Україна є вугілля. А так як у нас, що там відбувається зараз? Везуть чорті що, сигарети, алкоголь, наркотики, зброю. Оце треба блокувати, а не вугілля, яке зараз життєво необхідне для української металургії, бо знищення української металургії внаслідок того, що ці підприємства Маріуполі, Краматорську, Вуглігорську, вони та в інших містах не отримують в результаті вугілля і будуть зупинені, це буде економічна катастрофа і катастрофа для українського війська. Саме основне, пане Андрію, але метова, які знаходяться на підконтрольній території. От в чому проблема, і всі чомусь про це замовчують. Абсолютно з вами згоден. І це проблема ж не проблема ж в тому, але для чого під приводом контрабанди блокувати саме вугілля? Саме вугілля, давайте будемо чесними, наша погана влада, дуже погана, і в цілому питанні теж, не допрацювала і за 3 роки війни не врегулювала цю історію. А пропускати вугілля треба. А коли під приблогом вугілля везуть зброю, наркотики, алкоголь, сигарети, то це все треба блокувати. Бо контрабандний потік величезний. Я поясню, з чим він пов'язаний в першу чергу. Наприклад, на територіях, які зараз не підконтрольні, на жаль, але є українськими, лишилися тютюнові виробництва, які зараз роблять контрафактні Marlboro Parliament, інші цигарки, які їдуть контрабандою в Європу.
Там купа працює нарколабораторій, через які наркота йде в Україну і травлять молоде покоління, знищуючи українців. Там працює купа лівих спиртово-розливочних цехів, де роблять контрафактний алкоголь, клеють наклейку, Андрій, шохенниці і везуть так, сюди. Оце ми, треба блокувати, а не вугілля. Без вугілля з цих територій розумію, ми не обійдемося. Ми сходимося просто на одній думці, що зараз потрібно дати паузу, сісти за стіл переговорів, створити зелену абсолютно карту і після цього рухатись. Правильно? Правильно, а не блокувати залізницю.